1, 2, 3 номери. Це художній фільм, який створили за одноіменною п'єсою Олега Сенцова, відомого українського режисера та колишнього кремлівського бранця. Події переносять глядача у світ 10 номерів, де люди живуть за диктатури нікчемного правителя нуля. Всі нічого не роблять. Ти повтори за ним. Молодчина. Свиснули, біжи. Через свиснули, поїж. Та життя людей змінюється з появою нового героя – 11-го номера. Йому вдається переконати інших у непотрібності правителя і гнобительської системи. Це все старі правила. Я напишу для вас нові. Це історія про ув'язнене суспільство, боротьбу зі своїми страхами та, найголовніше, свободу. Кожен глядач може впізнати у цих номерах саме себе, чи свого сусіда, чи друга насправді. І ця історія, вона є про свободу, про розуміння власного вибору та про відповідальність, яке ми несемо перед суспільством, обираючи тих чи інших керівників. У фіналі герої все ж отримають бажану та вистраждану незалежність. Нуля немає. Огорожа теж більше не потрібна. Що буде далі? Тепер, моя люба, ми розпочнемо нове життя. Вперше в історії українського кінематографу фільм знімали без режисера. Адже саме в ці 2 роки Олег Сенцов перебував у російській буцегарні. Замість нього на знімальному майданчику працював Ахтем Сейтаблаєв. Весь цей час він листувався із командою, надавав дуже чіткі директиви відповідно до того, яких акторів треба вибирати, як їх треба вибирати, який реквізит має бути, як взагалі має виглядати декорація. Ми з ним погоджували ескізи декорацій і ескізи костюмів. І навіть можу сказати, що ми передавали зразки тканини з кожного костюму до Олега через адвоката, але, на жаль, їх не пропустили. Виробництво стрічки обійшлося у більше ніж 20 мільйонів гривень. Значний внесок у бюджет фільму зробило Міністерство культури – майже 10 мільйонів гривень. Фільм є виробництвом декількох країн. До виробництва нашого фільму приєдналася Польща, Чехія, Франція. Та навіть у нас є невеличка частка грошей від голландського фонду. І хоч п'єса написана майже десятиліття тому, чимало ситуацій у ній не втратили своєї актуальності і нині. Дуже актуальний фільм саме до цих днів. Взагалі глибокий, філософський, про нас, про всіх. Ну, є про що подумати. Дуже багато вражень. Дуже багато вражень. І така думка, зараз така думка, що треба з цим побути. Руслана Богацька, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».